Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. І наостанок підбиваємо підсумки. Вівторок був ось таким. Служба безпеки України викрила агентурну мережу, що готувала замах на президента Зеленського. На ворога працювали, зокрема, двоє полковників управління держохорони. Президента планували взяти в заручники, а згодом ліквідувати. Цілями шпигунів були також керівники СБУ та головного управління розвідки. Одна людина загинула, ще четверо дістали поранення внаслідок ворожих ударів по Сумщині. Серед постраждалих підлітки 14 та 15 років. На Донеччині ударом російської артилерії було вбито жителя села Петрівка. Низка країн Євросоюзу, Велика Британія і США проігнорували інавгурацію Путіна. А головний дипломат ЄС Жозеп Борель нагадав, що Євросоюз не вважає вибори в Росії ані чесними, ані справедливими. І що кремлівського диктатора підозрюють у воєнних злочинах. У Кривому Розі 44-річний чоловік помер у ТЦК. Йому стало погано, коли проходив військово-лікарську комісію. У центрі комплектування кажуть про епілептичний напад. Правоохоронці почали розслідування. Уникати масових скупчень у поминальні вихідні закликають посадовці та правоохоронці Запоріжжя. Представники храмів теж просять людей не збиратися великими групами на кладовищах. Усе з міркувань безпеки, бо ворог цими днями може посилити свої атаки. Кияни масово скаржаться на мошок. Комахи боляче гризуть, тіло потім свербить і пухне. Тим, кого мошки покусають, лікарі радять приймати антиалергічні засоби та не розчухувати місце укусу, а в разі ускладнень – звертатись по медичну допомогу.